Національно-патріотичне виховання є одним із стрижнів навчально-виховної роботи навчального закладу, оскільки ми виховуємо особистість, яка має почуття гордості за свою державу, сумлінно виконує громадські обов'язки, усвідомлює соціальні проблеми батьківщини та українського народу. Український патріотизм має стати провідною виховною ідеєю сучасної школи. Зараз ми з вами знаходимося в кабінеті історії, в якому розташовано наш куточок патріотичного виховання. Саме на цьому стенді ми розташували і фотографії наших земляків, воїнів АТО, учасників подій на Майдані, які стали Небесною гвардією і Небесною сотнею. Ціна за свободу була дуже великою. Тому ми вважаємо за необхідне розказувати про це дітям і виховувати наших дітей на патріотичних засадах. Саме тут у куточку представлено і прапор, який у 2020 році передали нам наші випускники, які і зараз перебувають в АТО, передали нам прапор своїми підписами для того, щоб діти знали про ті події і про ті події сьогодні, які відбуваються сьогодні. Також в школі діє музейний куточок історії школи, де зібрано матеріали, які розповідають про те, як все починалося. Світлини випускників та викладачів, які працювали та залишили велику пам'ять по собі.